Надзвичайний стан у Черкасах так і не оголосили. Учора на екстреному засіданні міськвиконкому владці вирішили не робити цього, тому що за нормами оголошувати надзвичайний стан можна, якщо випало 50 міліметрів опадів. Натомість місту перепала лише доза у 38 міліметрів. Щоб врегулювати ситуацію у Черкасах, міський голова Сергій Одарич навіть вийшов із відпустки. Мер провів сесію міської ради, на якій було прийнято низку необхідних рішень. Зокрема, депутати виділили кошти на ремонт каналізаційного колектора, пошкодженого негодою. Додала роботи злива і енергетикам. Дощем підтопило територію РЕУ-2, на якій розташована електропідстанція РП-28. Через це весь південно-західний район весь день був без світла. Працівники обленерго щойно змогли дістатися місця аварії, відкачали воду та відремонтували обладнання. У четвер у день без світла залишилися лише приміщення РЕУ, школа номер 27 та дитячий садок. До вечора світло має з'явитися скрізь, пообіцяли енергетики.